Дрони останнім часом стали широко використовуватися і ворогом. Мопеди або шахеди стали частиною повсякденного життя українців, мішенню наших повітряних сил. Захисники натепер знищили вже понад 200 іранських ударних дронів камікадзе, якими РФ атакує Україну. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України напередодні. Україна розгорнула безліч озброєнь для знищення безпілотників, включаючи реактивні літаки МіГ-29, крилата ракети С-300, стрілецьку зброю. Про роботу нашої протиповітряної оборони і про нові загрози з неба з боку країни-терориста зараз будемо говорити із Валерієм Романенком, авіаекспертом. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Повітряні тривоги по всій країні, удари, жертви, руйнування. Живемо зараз у такій дійсності. Речник повітряних сил наголосив, що збити абсолютно всі ракети, які запускає ворог, неможливо. Цього тижня ворог здійснював запуски переважно з Ростовської області, тобто достатньо близько від наших кордонів. У чому складність? Наскільки вдало працюють наші військовики? І чи є зміни тактики росіян та особливості в останніх масованих атаках? Чим у більшості, що запускають у більшості? Ну, зараз в більшості запускаються такі шахеди. Вони в досить значній кількості летять на наші об'єкти, в основному цивільні об'єкти, бо уражати шахедами військові об'єкти – це, ну, нема сенсу. Вони не точні, ці засоби. І вони досить близько до, ну, в них краще використовувати їх на велику дальність, тому і по цивільних об'єктах, тоді виходить більша ефективність. Військові об'єкти, вони більш захищені, а цивільні, самі розумієте, це просто будинки, в які попадання 40-кілограмового снаряду з 40-кілограмовою вибухівки може зруйнувати його дощенту. Щодо дій наших військових, ну що сказати, значить, вони працюють поза, навіть поза верхньою межею можливості старої радянської техніки. От, бо самі розумієте, в нас все ще з Радянського Союзу, от, і ми дуже мало отримаємо такої техніки протиповітряної оборони від наших союзників. Єдине, що нам все ж таки поставляються радари протиповітряної оборони. Зараз ми отримали нові зенітно-ракетні комплекси. Нам обіцяють ще кілька типів зенітно-ракетних комплексів. І зараз по ітогах останнього Рамштайну не на танки, а на саме зенітно-ракетні комплекси буде припадати основна маса поставок, основна номенклатура поставок. От, ну, якось так, значить, щодо зміни тактики російських ударів, ну, що тут сказати, значить, вони планують, перш за все, вони почали використовувати більш масові удари, потім змінилися напрямки. Якщо нас крилатими ракетами авіаційного базування і калібрами атакували в основному з півдня, через Чорноморське узбережжя і через Херсонську область, над нею пролітали, то зараз росіяни перекинули свої стратегічні бомбардувальники на північ, на аеродромі в Мурманську, і також використовують ракети з Білорусі. Але з Білорусі там йдуть іскандери і точки У, які ми і раніше не могли перехопити. А от крилаті ракети Х-555 і Х-101, вони вже пішли з півночі, тобто вони спробують розосередити наші зенітно-ракетні, наші можливості нашої протиповітряної оборони по різних напрямках, щоб підвищити вірогідність ураження об'єктів, по яких вони стріляють. Але у нас теж хлопці не сплять, у нас кваліфіковані кадри, у нас училища, які готували наших зенітників, багато і в Києві таке училище, і в Житомирі таке училище, і багато є. І в нас кваліфіковані кадри, і ще раз повторюся, вони працюють за межею можливості техніки, на якій, яку вони мають. Крім того, дуже допомагає розвідувальна інформація від союзників, особливо від літаючих радарів аваксів, що надається нам майже в режимі реального часу. Вони попереджують про нальоти, вони попереджують про підняття ворожих літаків, про маршрути слідування крилатих ракет. І, звичайно, це допомагає своєчасно реагувати на них. Угу. Пане Валерію, а чи правильно я розумію, що
спираючись на те, що ви сказали, що противник намагається розосередити, значить, напрямки ударів і відтак розосередити нашу ППО. Що зараз питання стоїть таким чином, що нам потрібно більше установок, більше зброї, щоб просто насичити, щоб підвищити щільність ППО, ну, умовно, на квадратний кілометр чи на площу держави, правильно? Абсолютно вірно. Нам потрібно, по-перше, більше засобів виявлення. Угу. От, наприклад, ми отримали прекрасні британські радари, бляйтери, здається, да, бляйтери А-422, які допомагають нам визначити всі шахеди, практично всі шахеди, які летять на нашу територію. А далі ці засоби, вони летять вже по прямій. Далі з будь-якого, значить, смартфона подзвонити з села, над нами пролетів мопед. І ми маємо дві точки, а оскільки траєкторія в нього прямолінійна, то вже можемо вирахувати, де і на якому етапі ми його, значить, можемо очікувати і можемо збити. Mm-hmm. Якось так. А на вашу думку, наскільки, от ми всі знаємо, нам держава про це розповідала, і запускається, чи вже навіть запущено на частині платформ мобільних, проєкт ЄППО. Це, наскільки я розумію, додаток, за допомогою якого просто люди можуть якимось чином зафіксувати оці шахеди, і там за рахунок, я не комп'ютерник, але, напевно, великих бік-дата, там це все збирається, виявляються координати. Наскільки це може бути ефективним для нас? Розумієте, ми маємо використовувати всі засоби, а це безкоштовний засіб підвищити нашу ефективність, бо всі інші засоби дуже коштовні. Нам пропонують зараз розгортати систему там акустичного спостереження, добрий, значить, шахед гучний, а наступний буде мало не безшумний, значно тихіший. Наша система акустична має бути подвоєна, бо потрібно буде більш ефективні датчики. Пропонують розгортати, значить, артилерійські системи, кулеметні системи встановлювати. Все це, значить, потребує коштів, потребує часу, потребує підготовки персоналу. А тут будь-яка людина може дати 2-3 точки, засікти після цього шахед, який прямує прямолінійно. Значить, він практично не відхиляється, тільки у разі перешкод він відхиляється від своєї траєкторії. Ми маємо, ще раз повторюся, ми маємо його траєкторію, ми можемо передбачити, куди він прямує. Ну, проведеться пряма, чи то електростанція, чи це місто, чи це якийсь інший об'єкт, і чекати на нього. А, значить, якщо ти попереджений, кажуть, ти озброєний. Ефективність зростає просто за безцінь, за безкоштовно, mm-hmm. просто за дякуючи патріотизму наших людей і те, що вони, значить, готові з будь-якими засобами, всіма можливостями допомагати захисту країни. Ну і, звісно, і професійності наших комп'ютерників теж. Вони це просто вражає. А скажіть, будь ласка, дуже коротко, буквально хвилина. У НАТО оголосили, що Україна може отримати найближчим часом так звані глушилки. Але ми ж знаємо, що небезпека шахеда полягає в тому, що ну це заряд в будь-якому разі. Летить він чи впав, він може вибухнути. А чи допоможуть глушилки нам у боротьбі з дронами камікадзе? В даному випадку ні. Глушилки в основному призначені для того, щоб збивати або, значить, глушити сигнали, унеможливлювати передачу розвідувальної інформації квадрокоптерами. Глушилки є багатьох типів. Є ручні глушилки, значить, я сам такі тримав в руках на виставках озброєнь. Вона розміром з футляр для скрипки, трішечки більша. Але вона приземляє квадрокоптери. От, як тільки, якщо динамічний об'єкт, той самий Орлан, він просто пролітає цю зону досить швидко і не реагує на глушилку. Якщо більш потужні стаціонарні глушилки, ну, вони можуть, наприклад, якщо поставити її біля об'єкту, то він перешкодить шахеду потрапити точно по координатах. Тобто шахед, він має комп'ютерні GPS-координати точки старту і точки фінішу, куди він має влучити. Якщо ми ставимо потужний, як на кілька десятків кілометрів, який діє, глушилку або станцію радіоелектронної боротьби, станцію постановки перешкод, то вона значить, блокує сигнали GPS для шахеда в цьому районі, і він
через атмосферні умови, через вітер, він відхилиться від своєї траєкторії. Так, але все одно, все одно може вибухнути, все одно він буде небезпечний. Він все одно впаде і все одно вибухнете. Ми не можемо електронно заблокувати вибух, але він відхилиться і він не попаде точно по координатах об'єкту, куди він має влучити. Зрозуміло. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, ще поговоримо. Зараз, на жаль, вже час закінчується. Це Валерій Романенко, авіаексперт у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного дня.